Позавчора я був на Малій Раді Вільної профспілки залізничників України. Ми там підводили підсумки акції нашої, розбирали голів деяких, вступали, приймали нові організації до нас у профспілку. Тому, що я скажу, в основному не всю інформацію я буду видавати, тому що дятли деякі її використовують не в правильній формі. Так, да, ми поставили на вид тих людей, які ховалися. У нас є теж такі, які ховалися за спиною наших тих бійців, які фронт держали. А вони використовували те, що їм хто-то що-то дав, що-то де-то допоміг із керівництва і тому подібне, вони ховались. Ми їх на вид поставили. Ну, я що вам скажу. Значить, ситуація склалася в тому, що з часу залізниця, замість того, щоб провести якісь переговори, вона прийняла рішення робити підкуп лідерів. Підкуп лідерів. Ми пам'ятаємо хорошо таку ситуацію, коли десантники брали Верховну Раду. Добивалися афганці, добивалися своїх прав, чорнобильці і тому подібне. Ну, все просто робиться. Треба купити лідера основного, і ні хрена ви більше не доб'єтесь. У нас не вийшло купити лідера основного, Володимира Козельського. Значить, вони почали шукати в замах, там, в головах профспілок, прихлібателів, які можуть, як говориться, отримати якусь крихту невеличку і затормозити справу на одному рівні. А люди потім нам телефонують і говорять, так нам же ніхто не казав, що буде. Даже словом ніхто не сказав. Або нам заборонив голова це робити. У нас проблем таких немає, але проблеми є у всіх зараз. Проблеми дуже великі в нинішній час. Наша нинішня влада, ну, під керівництвом господина Кравцова, практично розвалила залізницю. Ви ж все прекрасно бачите. Ви бачите, в яку прірву ми котимося. Що буде далі, ми не знаємо. Абсолютно ми нічого не знаємо. Зараз немає, значить, ситуація така, що водить поїзда вже нема кому. Нема кому, значить, нема на чому водить ці поїзда. Це нонсенс, але заробітну плату ніхто не піднімає. Умови праці ніхто не покращує. Ніхто нічим не займається. Хоча був в інтернеті написано там одна замітка, не знаю, хто її написав, що Кравцов прислухався до кременчуцьких залізничників і вирішив, значить, на металолом продати 30% локомотивів. Місті з людьми. Ну, з людьми не знаю, ну, а я задаю питання. Якщо ти 30% продаси, а чим ти заміниш ті локомотиви? Головою думай, головою, не тим місцем, що сидиш. Перше, що брякнуть, що то в ефірі або в інтернеті сказати. Я розумію, що не спеціаліст, так що ти сідаєш в того воза і тянеш його не в ту сторону, куди треба. В ролі того рака, який назад. Ну, вони ж хочуть сократити до 40 чоловік, працюючих на УЗ. 40 тисяч? Ні, процентів. 40%. Ну, я зараз бачу самовідтік кадрів поки що. Самовідтік іде кадрів. І бажання працювати кадрів немає, тому що на заводах, які працюють, ті, що в нас реанімуються з горем пополам і на ГОКах, там заробітна плата набільш вища, люди туди уходять. Але входять прості слюсаря, вагонники, локомотивні бригади уходять. Ну, чиновники нікуди не йдуть. Чому не йдуть, не знаю. І не роблять, головне, нічого. От в чому проблема. І робити, може, немає чим. Зате накази. Накази присилають. От у мене ціла пачка наказів прийшла. Ціла пачка наказів. З Києва прийшов, Єрьомин написав, значить, директор операційний, щоб локомотивна бригада, яка не відправилась там від явки до прийомки локомотива, до відправлення з узла, щоб не відправлялась, поки їй наказ не дасть диспетчер і тому подібне. Ну, вибачте, така сама продубльована телеграма із Південної залізниці. І ще одна така ось сама, теж. Прийшла телеграма. Ну і що виходить? Приходить машиніст на роботу, нема локомотива, жде його одну годину, дві-три. Іди додому. Його він пішов додому, його тепер можна поставити в наряд не менше, ніж через 16 годин. Потеряли локомотивну бригаду, потеряли її.
А їх немає, локомотивних бригад. Дальше ситуація. Їде, їздив по вузлу 5 годин, теж. Наказ там диспетчера потрібно. Диспетчер не дає, тому що за такий наказ диспетчера будуть розбирати. Де він його мордував, непонятно цього машиніста. Значить, теж все, закінчилось время, іди додому. Він зліз, його поміняли там, зліз, і обратно через 16 годин його поставлять. А місяць то йде, норма годин йде. Хто буде відповідати за ці бумажки? Тим більше, я скажу, тому Єрьомину і другим, в тому числі і президенту, і прем'єр-міністру. Це є режимні накази. Тут зацеплені права робочого класу, на труд, на відпочинок і тому подібне. Всі ці питання вирішуються за узгодженням з профспілковими комітетами. Чи Єрьомів дав цей наказ? Чи Порошенко? Чи Гройсман? Цей наказ являється до того, поки їх не погодять профспілки на низах, являється туалетним папером. Виконувати його не можна. Це є злочин. Передбачений 60 статтею Конституції. І не треба це говорити, що десь із Києва хтось. Та яка разниця, хоч із Америки. З Пенсильванії. Так, да, з Пенсильванії такий наказ прислали. Ну поки профспілки його не погодять, значить цей наказ є недійсний. А ви його використовуєте. Вас ніколи в житті не хватить тих локомотивних бригад, якщо ви їх так будете використовувати. Якщо така бригада, наприклад, замордували її по вузлу 5 годин, а ще їхати там 100 кілометрів до тієї самої Знам'янки чи куди-небудь, то будьте добрі, щоб той диспетчер із шкури ліз і пропускав цю локомотивну бригаду, обганяючи ті бригади, які поїхали туди пізніше, ці локомотивні бригади. І це повинно бути на контролі. А в нас, якщо запізнюється, значить його ставлять чергу, і то їдуть і їдуть гуськом, поки в його закінчиться время. В його закінчилось время, він не доїхав назад. Його міняють другою бригадою. Уже ця бригада, яка міняє його, вона вже частину времени тратить на те, що поміняла, довела поїзд, і якщо вона возьме, вона все рівно не доїде. Давайте красноголових, мабуть, трошки запрягати, щоб такі прикази не виходили, щоб вони активно працювали. Красноголові – це служба руху поїздів. Хоча там люди теж нормально працюють, але контроль вони за цим не ведуть. За режимом праці і відпочинку локомотивних бригад. Вони вчасно свої 12 годин відпрацювали, дождався зміни і пішов собі спокійно додому. А де той машиніст, що він як скотина, а там сидить десь на перегоні, і не 12 годин, буває по 18 ждуть зміни, і по сутках сидять десь локомотивні бригади. А далі ще хуже буде, тому що вони будуть звільнятися більше і більше з такою заробітною платою. Чим тоді возить будуть? І хто буде возить поїзда? І на чому їх будуть возити? Що ви там, хлопці, в Києві робите в тій залізниці? Я не розумію. Ну ви там не ті сидите. Ви мажори, які ні хрена не понімаєте в залізниці. Тільки понімаєте, як украсти 13 до 18 мільярдів угод. Оце ви понімаєте все. І головне, що всі прекрасно знають, всі прекрасно говорять, навіть господин Омелян у своїх виступах говорить, що в залізниці до 18 мільярдів розкрадається коштів угод. І всі це сприймають як нормальну вся ситуація. Як нормальна. Я не розумію. Я пам'ятаю, часи там були в нас, ну не будемо до Сталіна, до Андропова спустимося в Радянському Союзі. Не дай Боже, а таке було. Та вже висів би верх ногами десь або ще десь. Давно далеко б його шукали. А тут пішло, значить, усе, як говориться, в нормальне русло, що якщо ти не вкрав, значить ти неправильно живеш на цій землі. Оце я хочу, щоб про ці накази. І хватить цю бумаготворчество робити, воно поїзда водити не буде.